Ранок ми починали з того, що дізналися, що майже 4 мільярди кожного року людей літають на літаках. Чи правда це? Як це відбувається? Дуже цікаво поспілкуватися сьогодні, тому що це така тема досить розширена і досить така глибока для нас. Так, і сьогодні ми взагалі з вами відзначаємо із усім світом Міжнародний день цивільної авіації. І хочемо наголосити на тому, що саме Україна з добуттям незалежності відкрила свої можливості і змогла якби налаштовувати зв'язки з іншими країнами саме у повітрі. І сьогодні до нашої студії завітав наш ранковий гість Віталій Ламашевський, диспетчер управління повітряним рухом. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас з професійним святом. Дякую. Дякую, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в цю професію? Працюю в міжнародному аеропорту Бориспіль. У нас служба називається Служба аеронаційного забезпечення безпеки польотів. Живу в місті Бориспіль, завжди дивився на літаки. Було цікаво, як відбуваються ці процеси, ця магія, чому літак злітає, чому він сідає. Дуже цікаво. Вирішив освоїти для себе авіацію, пішов цей шлях, задоволений. Мені подобається. А от саме цей шлях, ви сказали, що ви пішли в нього. Це куди, де навчали? Національний авіаційний університет. Одразу після школи спробував себе. Мені сподобалось. Не було нікого з авіації з рідних, але от мені особисто сподобалось. Тобто от це моя така от, моє таке рішення виваження. А чим займається диспетчер? Ви сидите там, попереджаєте про якісь певні моменти, кнопочки натискаєте, можливо? Слідкуємо за рухом на моніторі, на радіолокаційному моніторі. І дивимося, щоб мітки літаків не співпадали і були на різні, якщо співпадають, то були на різних висотах. Наприклад, контролюємо в трьохвимірному, так сказати, пространстві. Угу. А ось, дивіться, ви кажете, що от ми сьогодні з Олесем просто піднімали цю тему. Він казав, як от відбувається те, що вони не перетинаються одне з одним. Що це така дуже кропітка робота, налаштування. І якщо розуміти, що раніше у нас було менше зв'язків з іншими країнами і внутрішніх зв'язків, так, зараз їх набагато більше. Завдяки чому це регулюється і чи займаєтеся цим саме ви? Це складна система, вона включає в себе планування, стратегічне, тактичне планування, предтактичне. І це планування, воно відбувається там за багато часу до виконання польоту, наприклад, там за 24 години. Тому для початку, щоб не було навантаження, наприклад, на певну ділянку повітряного простору, це все розподіляється у часі. І, це такий достатньо заздалегідь етап планування. Потім, коли літаки злітаються, вже ми за цим слідкуємо, щоб вони не перетинались там маршрути, даємо їм команди на зниження, на зміну маршруту, відвороти там певні. Тобто за цим всім слідкуємо, щоб були безпечні інтервали і комфортно себе відчували пасажири на борту літака. А ви взагалі з пілотом з одним працюєте, чи у вас вам підпорядковується декілька, і ви намагаєтеся протягом цього польоту з усіма бути? Так, нам підпорядковується багато. Може бути один, може бути 10, але є певні, скажімо так, критерії, які не дозволяють більше певного числа пілотів, бортів, скажімо так. З вами, наприклад, за одним скільки буде кріпитися? Це залежить від сектору. Просто сектори є різні, є такі достатньо великі по своїй площі, в об'ємі. Тому це може бути 10, 12, буває 15. Так, буває... Це за один період? За один день? Одночасно. Ого. Так. Так. Почекайте, тобто це, по-перше, стресостійкість, кошмар. Так, по-друге, так, це увага. Як ви намагаєтеся, як ви готувалися до цього і як взагалі в процесі бути 12 літаків одразу контролювати? Треба бути підготовлено, готують до цього завдяки нашим тренуванням постійним, фізичний стан, моральний стан, англійська мова обов'язково, бо міжнародні рейси і взагалі зараз Україна, в авіаційному просторі України використовується англійська мова, це згідно всіх міжнародних стандартів. І нічого, в принципі, складного, якщо ти це відтренував. І також потрібно бути, як ви сказали, стресостійким,
Тому що бувають різні ситуації, наприклад, якщо це десь грози або тумани, тобі потрібно там додаткові дії, координацію здійснювати. Тому процес достатньо складний, але якщо ти цим постійно займаєшся і розвиваєш це в собі, це працює правильно. А як ви так налаштовуєтесь, щоб передати правильну інформацію тому літаку, а не іншому? І чи бували такі моменти, що ви дали інформацію іншому, і такі, отміна, це не вам, і туди? Буває таке, що інший літак підтверджує ту інформацію, яку я даю тому літаку, якому я хочу. Буває таке. І тому є певні команди, коли ти швидко на це реагуєш, кажеш, там спеціальні фрази у нас є, фразеологія так звана, яка не дозволяє зробити помилку тому пілоту і виконати якісь помилкові дії, які він сприймає, що це йому, наприклад. А можливо, ви скажете, ми два літака. Давайте уявимо. Яка фраза мені, та яка? Там, Ангеліна, знижитись там до певної висоти, але підтвердження дає Олесь. Але я швидко на це, реагую, кажу: Олесь, відміна, слідуйте по вашому маршруту і знову даю вам команду. Ага, Ангеліна полетіла далі. Да. Ангеліна полетіла, я поки що на місці. Ну, виконуєте про кар'єрний ріст, розумієш? Так. А давайте трішки поговоримо про саме можливості наші в авіасполученнях. І ми знаємо про те, що у нас зараз взагалі налаштовуються повітряні мости з іншими країнами. А наскільки саме з початком незалежності України розширилися наші межі? З ким ми зараз ще заключаємо домовленості? Ну, авіація – це як маркер для економіки. Якщо авіація починає розвиватися, відкриваються нові маршрути, приходять нові авіакомпанії, тобто в цілому економіка розвивається, все добре. Можна трошки якби слідкувати для тих людей, хто не дуже розбирається в економічних процесах. На даному етапі Україна достатньо добре розвиває себе в авіаційній сфері. Може, чули, була у нас асоціація про відкритий європейський простір. Так. Це дуже добре, це зайдуть додаткові гравці до нас в Україну. Це буде, я так вважаю, цінова політика, формування квитків буде більш лояльна. Це буде здорожчання? Ні, я думаю, що буде дешевше. А. Навіть внутрішні перельоти. Тобто у нас можна на Інтерсіті зараз, здається, там 500-600 гривень до Львова доїхати. Десь так само буде, я думаю, до Львова долетіти. І там на 80 гривень дорожче до Одеси, Ну, ніж Інтерсіті. Як ви думаєте, якщо ось так далі піде тенденція розвитку внутрішніх перельотів, чи все ж таки Укрзалізниця скаже їй гарного вам дня, тому що ще 40 хвилин летіти, що 8 годин їхати? Насправді, я думаю, що це нормально, це конкуренція у галузях, і плюс, я думаю, що тільки будуть розвивати себе два види транспорту в Україні, так як авіація і Укрзалізниця, тобто і будуть якісь додаткові, можливо, ремонти для внутрішніх наших аеропортів, там, які довго не ремонтувались. Зараз є великий план в нашій державі, нашого керівництва держави там по цьому розвитку. Будемо надіятися, що так все буде. Ми готові. Ми по всім міжнародним стандартам підготовлені, ми готові це зробити. А це дуже приємно звучить. Так, якось так оптимістично, так, б сказав би. Звичайно. Полетимо обов'язково, А дивіться, міждержавні сполучення. Ви кажете, що ми, в принципі, такому зараз на гарному рівні. А це що стосується саме перевезення пасажирів, чи також це і грузові перевозки? Також вантажні, так. Вантажні перевезення – це, ну, така значна частина, тому що світ, логістика, це завжди, ну, це працює завжди, і треба брати в цьому участь. Україна, трошки у нас є деякі особливості, війна на сході, там добрі сусіди в лапках, але у нас є великий потенціал, наприклад, до якогось такого масштабного проєкту з авіахабу, наприклад, на території України. Тим більше... Розкажіть детальніше, авіахабу не до кінця може всім бути зрозуміло. Ну, так, тобто бути такою базою для літаків, які прямують далі на схід або залишають якісь свої вантажі певні на східну, наприклад, Європу. Тобто ми знаходимося в гарному розположенні України, так? В гарному, так, географічному. Що можемо бути точкою відпочинку і далі прямувати? Ну, якби, як кажуть, перевалочна база. Ага. Да. Приємно звучить. Тобто приїхали, завантажили новий вантаж, так, і полетіли далі. Або правильно? Далі розподілили його десь там уже локально, там, я не знаю, десь. Ну, центр Європи, будь ласка, тримайте. Ну, це економіка, будь ласка, це кошти в державу додаткові, це
Це було б... Я бачу, ви не тільки хороший якби диспетчер, ви непоганий економіст. Ну, не для тебе економіст, просто завдяки авіації, тобто відслідковую ці процеси. Ну, так. Тобто дивиться по курсу долару, а ви по... Ви знаєте, є Big Mac, типу, тенденція Big Mac, скільки коштує, а є так само в авіації. Індекс Big Mac, так, є таке. Ну, це такий якби маркер, так, є, ми дивимося. Слідкуємо за цим. Ну, ви ж бачите, як були часи складні, коли ковід, але ми підтримували свої навички наскільки могли, тому що ну, рух, авіаційний рух там впадав майже до суперкритичного. Нічого, все витримали, відновлюємося з гарним настроєм, з позитивом, дивимося в майбутнє. Відновлюєтесь чи вже відновилися? Я думаю, що не повністю відновились. Відновлюємося. Десь процентів на 90 відновились. А, ну це прекрасно. Це позитивно. Слухайте, максимально позитивно. Ви якась така позитивна новина в нашій ранковій студії сьогодні. Ну, треба бути на позитиві. У нас така робота, ви сказали, дуже така стресо складна, тому треба бути на позитиві. А от що складніше? Що? Я, мені здається, те саме хотів запитати. Чи міжнародні перевезення? Чи внутрішні? Так, бо ну, внутрішні, наприклад, перевезення, це ж декілька там хвилин, до години часу. А міжнародні, це може бути навіть і 12 годин, там плюс пересадки і тому подібне. Ну, в принципі, якби, ну, нічого складного тут немає. Це загальний авіаційний рух, його треба обслуговувати згідно наших керівних документів, міжнародних погоджень, деяких координацій. Нічого складного в цьому немає, що внутрішній, що міжнародний. Єдине там, якщо це внутрішній, тут немає митниці, немає прикордонної служби, а якщо це внутрішній, то, будь ласка, паспорт або Дія, цифрова держава працює, будь ласка. І, мабуть, найцікавіше запитання, яке хвилює любу людину, яка хоч раз їй казали, ваш переліт переносять на якийсь певний час. З чим це пов'язано? Багато факторів може бути. Наприклад, це може бути погодні умови, туман або сильні опади, будь-які там дощ, сніг, гроза десь біля аеродрому. Переносять, ну, краще перенести, ніж ризикувати життям пасажирів. Це може бути якісь технічні причини, заміна літака, певні організаційні моменти на рівні авіакомпанії. Тобто, як кажуть, у нас є така процедура уход на второй круг, да? Або там відход, коли літак приймає, коли екіпаж приймає рішення піти на друге коло в процесі заходження на посадку. Це рішення завжди правильне, тому що це виключаються якісь додаткові ризики в процесі посадки. Якщо літак йде на друге коло, спокійно, треба на це реагувати. Краще так, ніж якщо десь при якихось обставинах щось станеться. А ось таке додаткове коло могли робити там 3-4 рази? Буває таке, але це вже там інша процедура. Такий просто вирішив політати на той аеропорт. Ну, гарний такий капець, хочу подивитися. Вирішив показати усім, як виглядає аеропорт. Так. Ну, насправді це нормальна процедура. Дуже багато людей і персоналу задіяний для того, щоб все це було у безпеці, щоб політ відбувався у безпеці. А чому, коли ми приземляємося, нам кажуть, підніміть, будь ласка, ілюмінатори, а ти такий, а можна ні? А тобі кажуть, обов'язково. Ну, це теж елемент безпеки, щоб видно було, що відбувається ззовні, якщо, не дай Бог, щось станеться. Це вже більше відповідальність, наприклад, екіпажу. Тобто ми туди не ліземо, так скажемо, не причепні. А дивіться, чи маєте ви змогу, так як авіадиспетчером, потім змінити, наприклад, перепрофілюватися і обрати іншу для себе діяльність? Та у нас всі шляхи відкриті завжди. Тобто будь ласка. Це можливо? Ну, можна, звичайно, можна і пілотом стати. У нас деякі колеги перевчилися на пілотів. Кожен має вибір. І якщо є бажання, то все можна. Так, а давайте тоді трішечки так. Ангеліна, тобі не можна. Ну, почекайте. Можливо, я зберуся і получу. Я колись хотіла бути стюардесою, якщо чесно. От, але пілотом ще не думала. А скільки треба вчитися саме, щоб стати авіадиспетчером? Скільки навчання триває? Ну, у нас в моїй часті це там 5 років навчання, плюс стажування півроку.
початкове, і потім у тебе є додаткові сектори, на які ти теж маєш отримати рейтинги, допуски. Це вже десь там місяць-два, в залежності від того, який буде, яка складність цього сектору. Угу. Тобто так це відбувається. Ну, зараз процедура, здається, така сама. Але там ще півроку, здається, перехідне навчання є таке. Перехідне навчання? Перехідне. Це з студента на студента-диспетчера, так. Такий процес. Підготовка достатньо складна, насправді. Ну, як ми говорили, що потребує деяких навиків спеціальних ця професія. А можна ще на завершення поставити ми запитання стосовно угоди про повітряне сполучення з Ісландією? Угу. Взагалі, чим це для нас може бути цікавим і чи ну, вже угода є дійсною? Ну, наскільки я пам'ятаю, там десь два дні назад ця інформація з'явилась у СМІ. Це цікаво тим, що ми відкриємо для себе нову країну. Люди з Ісландії, громадяни Ісландії прилетять до нас, подивляться на нас. Я думаю, теж буде цікаво. І це ну, додатковий авіаційний рух у нашому повітряному просторі України. Це чудово, я вважаю. Це якийсь міжнародний, ну, визнання міжнародне. А складно працювати на новому маршруті? Нічого складного. Це загальний повітряний рух. Ми готові до цього. Mm-hmm. Ми готові до більшої кількості навіть літаків, які зараз там пролітають в найзавантаженіші часи, які бувають. Ну, я вже маю 13 років досвіду в авіації. Так. І у нас, на моїй пам'яті, це був після Єврочемпіонату 2012. В 13-му році так, був саме такий сильний авіаційний рух. Ось тоді ми добре працювали. Було цікаво, ти приходив і ти кайф отримав від того, що тобі складно. Ух ти! Отак, так, отак це працює. А приблизно скільки літаків, от якщо ну, можливо якось назвати кількість їх? Скільки? Ну, найбільше, напевно, пройшло це саме на фінал Євро-2012. Це 75 літаків в годину там, за певному секторі. Ви зараз на цій годину. Емоції бачили? За годину, так, так. Це, ну, але це в Європі це нормальна кількість. Ми теж до цього йдемо, щоб тільки покращувати свої показники в цьому. Слухайте. Все це можливо, я скажу так. Ви от просто сьогодні, знаєте, позитивна нотка вівторка. Ми вам за це дякуємо. Ще таке професійне свято, Міжнародний день цивільної авіації. З вами можна полетіти. Так, всіх з вами запрошую. Можна безпечно полетіти. До речі, ви також можете привітати своїх працівників, будь ласка. Колеги. Хочеться привітати всіх своїх колег з цим професійним святом, з Міжнародним днем цивільної авіації. Хочеться побажати професійного довголіття, міцного здоров'я, бути професіоналами, завжди вірити в краще майбутнє. Клас. Всіх зі святом. Дякуємо. Дякую. Віталій Ломашевський сьогодні нам розказав про всі процеси, які відбуваються ось там, диспетчерський, те, що ми собі загадочки ставили, сьогодні стало повністю для нас відкритим. Дякуємо ще раз вам. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, як завжди, ми вас здивували та проінформували. А ваша задача – завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно підписатися, поставити вподобайку і завжди бути поруч з нами.